Київщина ввечері не спала, тому що було гучно, була оголошена повітряна тривога, від чого ми вже відвикли. Але от Росія атакувала дронами Київщину. Пізно ввечері в області працювала протиповітряна оборона. Наразі про наслідки атаки не повідомляли. Утім, моніторингові пабліки зазначають, що окупанти застосували ті безпілотники, двигуни до яких вони купують на Аліекспрес. Проте вони несуть кілька кілограмів вибухівки, тому є небезпечними. Про це напередодні розповідав речник повітряних сил Юрій Гнат. Придбати такий двигун на китайському сайті можна в середньому за 18 тисяч гривень. Утім, головний не він, а електроніка, яку використовують окупанти для більшої стійкості до радіоелектронної боротьби. У моніторингових пабліках зазначають, що відрізнити цей безпілотник від інших можна по звуку. Якщо, наприклад, шахеди порівнюють зі звуком мопедів, то дрони з двигунами з Аліекспрес звучать наче газонокосарка. Давайте почуємо.